Поклик рідної землі Ватан Сєси. Концерт із такою назвою відбудеться сьогодні в столичному Фрідом-холі. Участь у ньому візьмуть 70 артистів з Криму, Мелітополя, Херсонщини та Києва. Відкриє концерт ансамбль «Гузель Керим» та спеціальний гість концерту – заслужений артист України та Автономної Республіки Крим, золотий голос Криму Сейтабла Меметов. Глядачі зможуть побачити на сцені оперну співачку Гульсум Тамак, танцювальний колектив «Сель Себіль» та переможницю дитячого конкурсу талантів Татлисіс Еліну Сосновську. Закриє концерт народний артист України Фемі Мустафаєв піснею «Рідний народе». Зараз у Фрідом-холі вже триває підготовка. З самого ранку там працює наш Олег Борисов, він з нами наживо. Олеже, вітаю, розкажи, що зараз відбувається, як загалом триває підготовка до концерту? Оксана, по-перше, хочу сказати, працюю не лише я тут від самого ранку, а уся команда телеканалу АТR. Безпосередньо і ви працюєте на території телеканалу. Таким чином ми висвітлюємо максимально всю інформацію, яка тут нині відбувається. Отже, правильно, Оксана, ти сказала, я у Фрідом-холі нині знаходжуся. Тут з самого ранку усі працюють. Спочатку хочу познайомити вас з Алією Хаджабедіновою. Вона є одним з організаторів цього дійства, цього концерту. Алія, привіт. Розкажи, будь ласка, чи все йде за планом? Все идет по плану, артисты готовятся, часть артистов скоро приедет сюда, во Freedom Hall. Я думаю, что они очень волнуются, поэтому сегодня мы ждем всех вас на нашем мероприятии в 19:00, и обязательно нужно будет поддержать наших артистов. Маю ще таке маленьке питання. Яка взагалі головна мета проведення Ватан Сєси 2? Основной целью нашей является показать нашу безмерно прекрасную культуру здесь, в Киеве, в Украине. Ну, конечно, мы же надеемся следующую Ватан Сєси провести уже в нашем освобожденном Крыму. Дякую тобі дуже. Алія Хаджабедінова – одна з організаторів цього дійства. І, друзі, я коротко хочу показати одразу, що там за лаштунками відбувається і як саме будується сцена. Проходьте, будь ласка, за мною. Ось це центральний вхід. І одразу виходимо до безпосередньо самого залу. Як можете бачити, Іслям, попрошу тебе показати сцену більш детально. Сцена, яку ви зараз бачите на екрані, вона може вмістити і розрахована саме сьогодні на 20 людей, на 20 учасників. Вже готові усі столи для наших гостей. І без зупину з самого ранку все це монтується. Ще хочу додати ось що. Поклик рідної землі проводиться у Києві вже в Київ вдруге. І учасники та організатори сподіваються, що наступний Ватан Сєси вже відбудеться безпосередньо у Криму. І ось ці прямі включення ми з тобою, Оксано, обов'язково будемо транслювати з Криму. Отже, вся інформація, яку маю на цю мить сказана, я цілий день до самого вечора тут знаходжуся, буду інформувати усіх глядачів АТРу стосовно того, що тут відбувається. Оксано, тобі слово у студію. Дякую.